Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь «Територію безпеки». Залишайтесь з нами і ви побачите наступне. Працівники пожежно-рятувальної служби врятували чоловіка з-під завалів бетонних конструкцій. У Тернополі вшанували учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Рятувальники разом із дітьми провели акцію «Ялинка для захисників». На території управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області запалав Вифлеємський вогонь миру. Грудня о 19:20 до оперативно-диспетчерської служби управління надійшло повідомлення про те, що у Тернополі в районі вулиці Поліської було чути гучний, схожий на вибух, звук. До місця виклику направлено черговий караул 1-ї державної пожежно-рятувальної частини, оперативну групу Тернопільського міського відділу, працівників оперативно-координаційного центру управління, а також відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління та бригаду швидкої медичної допомоги. Про дану подію проінформовано спеціалізовані служби цивільного захисту та органи місцевого самоврядування. По прибуттю встановили, що на території комбінату «Будіндустрія» в бетонно-формувальному цеху відбувся вибух газової суміші, а в результаті сталося часткове руйнування залізобетонного даху на площі близько 576 метрів квадратних. Завалами бетонних конструкцій опинився працівник цеху – тернополянин 1951 року народження. Рятувальники негайно розпочали пошукові та аварійно-рятувальні роботи. Загалом до них залучили 5 одиниць техніки та 23 чоловіки особового складу пожежно-рятувальної служби Тернопільського гарнізону. На місці події працювала оперативна група управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області на чолі з начальником управління, полковником служби цивільного захисту Віктором Маслеєм. Пожежно-рятувальними підрозділами проведена пошуково-рятувальна операція. З-під завалів вивільнено особу, яка здійснювала виробництво залізобетонних плит, та передано в карету швидкої медичної допомоги. Стан потерпілого на сьогоднішній день він був при свідомості, живий, переданий медиками. На даний час здійснено всі заходи по запобіганню обрушення конструкцій. Зранку буде проведено обстеження будівель, засідання відповідних комісій, прийняття рішення про подальшу експлуатацію даної будівлі. Причини вибуху і наслідки буде встановлено спеціальною комісією зранку. Нестримний час віддаляє нас від трагічних подій, що трапились у квітні 1986 року. Та пам'ять про героїв не згине у віках, бо ми шануватимемо їх завжди. Подвиг, який здійснили ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, ніколи не буде забутий ані нашими сучасниками, ані прийдешніми поколіннями. Не лише пожежники, а й будівельники, науковці, водії, військові, медики, поварі та й усі українці сьогодні можуть пишатися мужнім поколінням, яке зуміло зупинити смерть. Великі жертви та втрати довелось понести нашому народові за цю непоправну помилку людства. Та важливий урок, який ми отримали, навчив нас шанувати своїх героїв. 14 грудня тернопільські рятувальники вшановували учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Спільно з представниками духовенства, влади та громадськості вони взяли участь у панахиді за загиблими ліквідаторами та хвилиною мовчання вшанували усіх, чиє життя забрав нещадний атом. Також вони поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля та до барельєфу ветерану пожежної охорони, учаснику ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції Леоніду Кудринському. У актовому залі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області відбулась зустріч учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС з працівниками установи. Зокрема, Ярослав Королюк, Олександр Харитонов та Ярослав Скалецький поділились з рятувальниками спогадами про ті буремні дні, коли ціною власного здоров'я вони протистояли невидимій смертоносній загрозі. Начальник пожежно-рятувальної служби області полковник Віктор Маслей вручив героям відзнаки та почесні грамоти і побажав миру, міцного здоров'я, щастя і добробуту, міцності духу та впевненості у завтрашньому дні. Герої нашого сьогодення, воїни, які захищають Україну, також потребують уваги та підтримки.
Добре слово, власноруч намальований малюнок, різдвяний подарунок чи солодощі – усе це спосіб передати любов. 15 грудня в Управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області відбулась акція «Ялинка для захисників». Захід організований фахівцями психологічної служби установи. Сьогодні проводимо акцію «Ялинка для захисників». Прийшло приблизно 30 дітей наших рятувальників для того, щоб підтримувати солдат, які перебувають зараз на сході і не можуть отримати любов і увагу від своєї родини. За підтримкою керівництва вирішили зібрати кошти та організувати солодкі подарунки для них, а також підтримка дітей у вигляді маленьких ялиночок з привітаннями, побажаннями радості, здоров'я, вірних друзів, ну і, звичайно, повертатися живим. Час творчого майстер-класу маленькі тернополяни власноруч виготовляли ялиночки та малюнки для солдат, які захищають нашу батьківщину. З любов'ю та захопленням діти обводили власні долоньки, створювали макет зеленої красуні, розмальовували її веселими барвами. У ці роботи малюки вкладали всю свою душу і мистецькі здібності. Кожна ялиночка ховала в своєму паперовому гіллі побажання тим, хто зараз далеко від рідного дому, від своєї сім'ї. Також з моїм сином приєднуємося до акції «Ялинка для захисників». І знаємо, як важко нашим солдатам на передовій. Хочемо цією акцією виразити нашу велику-велику підтримку. Вироби, а також смаколики та інші подарунки відправлять українським воїнам, щоб ті відчули вдячність, підтримку та нашу віру в перемогу. Вогонь в Управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій – це не жарт. Запалав він у кожному кабінеті, поблизу каплички Матері Божої Неопалимої Купини та вирушив у кожен районний відділ управління. І ніхто йому не перешкодив, тому що це вогонь незвичайний. Вифлеємський вогонь миру мандрує світом, долаючи кордони і єднаючи християн у переддень Різдва Христового. 27 грудня він запалав на території Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, в каплиці Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини. Цей символ злагоди, сподівань, радості та братерства тернопільським рятувальникам передали члени Національної скаутської організації «Пласт». З 1986 року австрійська телерадіокомпанія розпочала розповсюдження Вифлеємського вогню. Спочатку його роздавали бідним і нужденним, а пізніше усім людям. Його почали роздавати для того, щоб у сім'ях забезпечувати любов і добро. Українські пластуни також підтримують цю традицію і вже багато років поспіль ми розносимо цей Вифлеємський вогонь миру по всіх містах України. Сам вогонь запалюється в місті Вифлеєм як символ народження Ісуса Христа. Далі спеціальним літаком його відправляють у місто Відень, де він розповсюджується усіма скаутами світу по їхніх країнах. Ми би сьогодні також хотіли передати вам цей вогонь як символ любові, як символ добра, як символ того, що Ісус Христос прийшов на світ для того, щоб рятувати нас і принести нам цю краплинку любові. Ми би хотіли побажати нашим пожежникам, людям, які, так би мовити, захищають нас, боронять нас, щоб цей вогонь не став для них таким, як би мовити, антагоністом. Якщо вогонь спалює, то нехай цей вогонь народжує і приносить. Нехай цей вогонь зігріває і вас, приносить у новому році лише радість, мир та злагоду. А на сторожі спокою та безпеки завжди стоятимуть рятувальники, невтомні бійці невидимого фронту. А ми зустрінемось з вами у 2018-му. Bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night.
gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle up around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Ох, і нелегко у вас робота. Ну що ж, запрошуємо в ряди добровольців.